Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головне. У Тернополі завершується опалювальний сезон. Міський голова видав відповідне розпорядження. Також у цьому випуску дивіться про таке. Близько 50 батьків, які виховують дітей з інвалідністю, взяли участь у безкоштовному семінарі «У дитинстві немає інвалідності» в Тернополі. Мамі потрібен вихід у світ і спілкування з іншими батьками, з іншими мамами. Близько 1000 заяв на грошову допомогу для багатодітних батьків зі всієї області надійшло до Тернопільського управління соцполітики за тиждень. Треба користати будь-яку можливість, щоб якось допомогти. Всеукраїнський фестиваль молодіжних театральних колективів «Овації» відбувся у Тернополі. Я граю там роль, що я захворів і гречка мене лікує. Опалювальний період в Тернополі завершиться у понеділок, 8 квітня. Це нам телефоном підтвердив керівник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, опалення вимкнуть у житлових будинках, лікувальних закладах, школах, дошкільних закладах. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Надал. Вимикають її до розпорядження в понеділок зранку. З понеділка тільки гаряча вода, якщо не буде знову якогось охолодання і включення, так як було в минулому році, то вже будемо до осені чекати. Видається розпорядження на всі установи. Школи, які міського бюджету або садки, вони дехто приєднані до малих котелів, не мають індивідуальних теплові пункти, вони можуть вирік собі включати-виключати. Але немає сенсу, досить тепло, показують прогнози 19-20 градусів день. Безкоштовний семінар «У дитинстві немає інвалідності» сьогодні провели в Тернополі для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Захід організувала громадська організація «Ділові українські жінки» в Тернопільській області. Спікером запросили голову громадської організації «Бачити серцем» Олесю Яскевич з Києва. Як це відбувалося у сюжеті Світлани Лазорик. Семінар розпочався в 11-й годині в бізнес-центрі торгівельно-відпочинкового центру «Атріум» в Тернополі. За словами організаторки Олени Коваль, на ньому присутні близько півсотні людей. Це представники громадських організацій, батьки, які виховують дітей з інвалідністю, і спеціалісти, які працюють з такими батьками. Будь-якій мамі потрібен вихід у світ і спілкування з іншими батьками, з іншими мамами. По-друге, в кого маленькі діти, ми маємо знати, через що проходять батьки старших діток, і з чим вони стикаються, які в них проблеми по житті, ну і взагалі їхні відношення, і як можна з цим жити в більш позитивному руслі. Дуже важливо, щоб просвітлювати людей, що це... Що тільки разом ми щось можемо зробити, бо один в полі не воїн. І просто потрібно створювати середовище, в якому тебе розуміють, в якому тебе люблять, в якому можуть надати допомогу і інформацію. Олеся Яскевич – спікер семінару. Вона голова громадської організації «Бачити серцем». Виховує 12-річного сина з інвалідністю. Моєму сину 12 років, він також має комплексне захворювання. Він не бачить, у нього аутизм, розмова відсталість, епілепсія. І в свій час я зіткнулася з дуже багатьма проблемами. І для того, щоб їх вирішити, саме і створилася наша громадська організація. Я дуже рада, що мене сьогодні запросили в якості спікера. Мені є про що розказати, поділитися саме своїм досвідом. Семінар для батьків, які виховують дітей з інвалідністю, в Тернополі організовують втретє, розповіла організатор заходу Олена Коваль. Завдяки першим семінарам ми домоглися те, що в Тернополі нарешті почали видавати підгузники дітям з інвалідністю, оскільки згрупувались батьки, були представники влади і, відповідно, прийняли рішення щодо задоволення цих потреб. Семінар «У дитинстві немає інвалідності» тривав 4 години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Перший семінар для батьків, які виховують дітей з інвалідністю, в Тернополі організували в листопаді 2017 року, повідомила ініціатор заходу Олена Коваль. За її словами, нині на Тернопільщині проживає 4,5 тисячі дітей з інвалідністю, з них 1200 в Тернополі. Громадську організацію «Бачити серцем» спікер семінару Олеся Яскевич створила в Києві у 2014 році. За її словами, члени організації консультують батьків, які виховують дітей з інвалідністю. І громадська організація «Ділові українські жінки» в Тернопільській області
області, діє в Тернополі з 2017 року, повідомила її віце-президент з напрямку благодійність Олеся Чванкіна. За її словами, це вже третій спільний проект з матерями, які виховують дітей з інвалідністю. 250 багатодітних батьків у Тернополі за цей тиждень написали заяви, щоб отримати грошову допомогу. Це 1700 гривень, які уряд щомісячно виплачуватиме тим, у кого є третя дитина, якій ще не виповнилося 6 років. Про це повідомила начальниця відділу управління соцполітики Уляна Микитюк. Як написати заяву на таку допомогу – у сюжеті Богдани Сарабун. Це Тернопільське управління соцполітики. О 10-й годині тут в черзі 7 людей. 4 з них заповнюють заяви. Серед них багатодітна тернополянка Юлія Поправка. У неї 3 дітей. Прийшла, щоб отримати щомісячну грошову допомогу для наймолодшого сина Якова, якому ще не виповнилося року. Тому що зараз такий час важкий і треба користати любу можливість, щоб якось допомогти, тому що старший школяр, є різні секції, цей, наприклад, багато памперсів використовує. Ну і так вже хочеться йому якогось щось смачненького поїсти, вже такий вік, прикорм вводити. Тобто всі ці речі вони вимагають багато розходів. Спеціаліст відділу прийому громадян Наталія Плесюк розповідає, які документи потрібно принести, щоб отримати грошову допомогу. Посвідчення багатодітна сім'я, відповідно, приносять батьки, свідоцтво про народження, ідентифікаційні коди заявника, паспорт, код мати з собою. На Тернопільщині за цей тиждень написали близько 1000 заяв, повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, в день з кожного району надходить близько 30 заяв. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську картку або через Укрпошту. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4000 мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. У ці хвилини визначають переможців фестивалю дитячих і молодіжних театральних колективів «Овації». Протягом 2 днів у цьому конкурсі брали участь 15 дитячих і молодіжних театральних колективів з Тернопільщини, Києва, Івано-Франківська, Хмельницького, Вінниці і Червонограда. Вони привезли 24 постановки, розповіла організатор конкурсу Ліана Красовська. Наша знімальна група сьогодні під час другого конкурсного дня побувала на фестивалі. Ми за кулісами фестивалю «Овації». За 2 хвилини на сцену вийдуть театрали з Києва. Учасники Київської театральної студії «Майстерня радості» привезли на фестиваль виставу «Маленький принц». З нею побували у Польщі, виступали у Києві. Ми привезли 15 дітей, які займаються в театральній студії віком 9-12 років. Займаємося вже більше 3 років. Виступаємо, беремо участь у міжнародних всеукраїнських фестивалях. Виступали на Софіївській площі на Різдво і на новорічні свята. Ведемо благодійну діяльність, виступаємо для дітей з особливими потребами. Виконавиці головної ролі Софії Литвин – 10 років. Дівчинка розповіла, як перевтілювалася у маленького принца. Ти просто повинен вжитися у роль, ти повинен жити цією роллю, і тоді нічого не буде складного. Мені близький маленький принц тим, що він
цікавий, він відкритий в собі, і він нічого не боїться, він йде далі до своєї мети. Ця казка вчить людей знаходити нових друзів і розуміти, що в світі є не тільки, ну, що в світі всі добрі і всі щасливі, всі відкриті до спілкування. У битві подушок дитина не брав участі. На сцені тернопільських овацій – червоноградці. Вони показують виставу «Душа подушки». Ця постановка у репертуарі дитячої студії Червоноградського музично-драматичного театру імені Лесі Українки 2 роки. Та подушка, напевно, піднімає деякі такі питання, на які, можливо, навіть батьки або в школі не звертають увагу, що весь світ, який нас оточує, все, що в цьому світі нас оточує, воно заслуговує, щоб його бачили, помічали, любили і, головне, сприймали таким, який він є. Наймолодшому акторові зі Львівщини, з Червонограда, 7 років. Ясін Носір зіграв у «Душі подушки» хлопчика, який спить на гречаній подушці. Гречик – це моя улюблена подушка. Всередині його він набитий гречкою. Ну і я граю там роль, що я захворів, і гречка мене лікує. Театрали з Тернопільщини, Старобовлянської мистецької школи зіграють у 2-й конкурсний день мініатюру «Котилася писанка». Це частина мюзикла «Пригоди писанки», яку має у репертуарі Теребовлянська театральна студія. Наша головна роль – показати тим, що треба шановувати Пасху, бо інколи хтось вже буває щось принести, і інколи забуває казати «Христос воскрес». Голова журі, народний артист України В'ячеслав Хім'як, каже, що організатори поставили умову про тривалість постановок – не більше 30 хвилин. Є тільки дехто, що більше 30 хвилин. А є такі, що показують там 4 хвилинки. Тут немає різні жанри, овації, розумієте, це не те, що театр, там, скажімо, тільки театр, хоча тут домінанта театр. Але, наприклад, дівчинка читала. Другий фестиваль, мені здається, буде вже такий більше компактний, жанрово направлений. Якщо театри це будуть, то театр. А якщо там буде читання, там вокал, ну малі форми, так звані, то напевне. Буде другий день чи окрема група. Всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячих і молодіжних театральних колективів «Овації» відновили після 15-річної перерви, розповіла його організатор Ліана Красовська. Колективи різні і різна специфіка. Є колективи, які привезли дуже серйозні теми, є соціальні вистави з проблемами дитячими, з проблемами сирітства, безпритульністю. Є і розважальні вистави, дитячі, зовсім маленькі дітки привезли такі цікаві, веселі, гумористичні вистави. Фестиваль відбувся у Тернопільському обласному театрі актора і ляльки. На сцені конкурсанти зіграли 21 виставу, 2 тіньових есе і 1 постановку з виразного читання. Світлана Шумна, Андрій Бодак. Новини. Організатор фестивалю «Овації» Ліана Красовська розповіла, що фестиваль відбувся за підтримки управління культури і мистецтв міської ради і Палацу культури «Березіль». За її словами, востаннє театральний дитячий фестиваль «Овації» організовував у Тернополі Сергій Маханчук у 2004 році. І 9 спортсменів збірної команди Тернопільської області з армспорту беруть участь у чемпіонаті України з армспорту серед осіб з інвалідністю в Одесі. Які результати нашої команди сьогодні, нам телефоном розповів провідний фахівець по роботі з людьми з інвалідністю і з вадами зору та учасник чемпіонату Василь Горобець. Наталія Олійник виборола 2 бронзових нагороди. Степан Кузьов – 2 срібних нагороди. Сергій Юрійчук – 2 срібних нагороди. Назар Ворощук, опорно-руховий апарат. Микола Забіла, вади зору. Так, Василь Горобець, вади зору. 2 бронзу. Володимир Гродзік, опорно-руховий апарат. 1 бронза. Микола Божемський, опорно-руховий апарат. Срібно. І вади зору Алла Кіс, 2 срібла. Так що всі, команда вся з нагородами. Змагання розпочалися 3 квітня на базі 9-го спортивного клубу управління фізичної культури і спорту в Одесі. В них беруть участь близько 400 учасників з 25 регіонів України. Триватиме чемпіонат до 7 квітня, розповів Василь Горобець. І на цьому у мене все. Більше новин ви, як завжди, можете знайти на фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Також повні інформаційні випуски дивіться на нашому ютуб-каналі. Посилання ви бачите на своєму екрані. Я бажаю вам цікавого вечора, мирних вихідних і зустрінемось з вами наступного тижня.